Майже вдвічі більше людей захворіли на грип цього тижня. Поштовий блок «Героїчні професії» погасили у Вінниці до 30-річчя «Укрпошти». Школярі з Вінниччини наколядували на 4 FPV-дрони. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині різко зросла кількість хворих на грип. Так, цього тижня зафіксовано на 43% більше захворілих, аніж минулого. Це майже 13 тисяч хворих, половина з них – діти. А більше як пів тисячі захворілих на грип ушпиталили. Найвищий рівень захворюваності у Вінниці, Вінницькому районі і Гайсинській громаді. Лікарі закликають людей щеплюватися, аби уникнути ускладнень, пов'язаних з вірусом грипу. В першу чергу це стосується тих, у кого є хронічні захворювання – цукровий діабет, людей похилого віку та вагітних. Вкотре нагадуємо, що у нашому місті діє програма з вакцинації «Здоров'я вінничан», де половину вартості вакцини покриває бюджет. Вже 11 випадків сказу підтвердили цього року у Вінницькій області. Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яким людина може заразитися від диких або домашніх тварин. Збудником сказу є специфічний вірус, що міститься в спині хворої тварини. Як показує аналіз результатів епізоотичних розслідувань, випадків хвороби найчастіше зараження відбувалося після контакту з лисами. Понад 200 наркозакладок зробив 43-річний житель Стрижавки. Правоохоронці виявили місце, де чоловік встиг зробити закладку з метадоном. Звідти вилучили ще 11 згортків. Поліція встановила, що наркозакладки він зберігав з метою подальшого збуту на території Вінницького району. Працівники поліції затримали зловмисника та помістили його до ізолятора тимчасового утримання. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Працівники карного розшуку відділу поліції номер 3 Вінницького районного управління поліції спільно з поліцейськими офіцерами громади в ході реалізації оперативної інформації затримали наркозбувача, який через закладки розповсюджував особливо небезпечну наркотичну речовину метадон. Повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення збут наркотичних засобів. Вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поштовий блок «Героїчні професії» погасили у Вінниці до 30-річчя «Укрпошти». На марці зображена автівка пересувного відділення пошти, яка першою заїжджає в деокуповані міста та села. Поштовий випуск про героїчних поштовиків насамперед вшановує пересувні бригади та Збройні сили України, після яких фургони «Укрпошти» прибувають у звільнені від окупантів міста та села. І вже там, часто під обстрілами, дбають про те, щоб забезпечити місцевих пенсіями, соціальною допомогою та продуктами першої необхідності. Тираж поштового блоку складається з 200 тисяч примірників. Придбати його можна у всіх відділеннях «Укрпошти». Вартість – 60 гривень. Вінницька громада продовжує допомагати армії. 20 тепловізорів, 40 прожекторів та 40 зарядних станцій від «Бандера Пауер» отримали дві військові частини, де діють мобільні вогневі групи. Цих військових часто називають ловцями шахедів, бо саме вони знищують дрони під час атак ворога. Отримане обладнання допоможе військовим виявляти ціль вночі. Так, прожектори здатні підсвічувати шахеди на відстані 3 кілометри. Тепловізори визначають пересування ворога, коли це неможливо через відсутність освітлення. Зарядні станції забезпечать автономність роботи наших військових. Нагадаємо, на безпеку та оборону цьогоріч у бюджеті Вінницької громади передбачено майже 1 мільярд гривень. Ми передаємо такі комплекси саме прожектора. Power, як, Бендера Пауер і тепловізори для того, щоб можна було цілитися і бачити, особливо в нічний час, ці шахеди і ефективно відпрацьовувати поставлені завдання. Прожектор підсвічує ціль, і мобільна вогнева група в залежності від озброєння працює по цілі. Всі безпілотні літальні апарати вогневого ураження працюють, запускаються тільки вночі. І це, безперечно, дуже потрібно для мобільних вогневих груп.
Наколядували аж на 4 FPF-дрони. Понад 39 тисяч гривень учні Мар'янівської школи назбирали під час колядок та щедрівок. Готуватися допомагали заступник директора школи та вчитель музики, а музичний супровід надав директор місцевого будинку культури. Кошти збирали по селах Мар'янівка та Лесогірка. Також до збору долучилися жителі села Володимирівка. Щоб придбати дрони, школярі звернулися за допомогою до волонтерів і за наколядовані гроші купили комплектуючі для 4 безпілотників. На дронах кожен школяр залишив підпис за 2 дядьків, які загинули на війні, за зруйновані школи, за Україну. І з нами на зв'язку учні Мар'янівської школи. Вітаю вас! Вітаю! Ось говорю про вас і голос тремтить. Які ви молодці! У мене до вас багато запитань, але почнемо ось з такого. Як же виникла у вас ідея допомагати нашим військовим? Наша волонтерська діяльність почалася з 2022 року. На перші зібрані кошти було замовлено 45 пар військових теплих рукавиць. Також була проведена благодійна ярмарка, у якій було зібрано 4200 гривень. Але ми дуже хотіли купити дрона. На учнівському засіданні також було запропоновано вирушити із щедрівкою по селам. Ми дуже раді, що внесли наш невеликий вклад у майбутню перемогу. Нашим захисникам велике спасибі. Слава Україні! Героям слава, звісно. І не можу не запитати у вас на дронах ось ці підписи за 2 дядьків. Про що йдеться? Розкажіть, будь ласка. Про кого йдеться? Про яких дядьків? З перших днів війни, з перших днів війни мої рідні пішли до лав ЗСУ. І, на жаль, двоє із них вже загинуло. Поліщук Пастернак Андрій та Поліщук Олександр. І нині ще троє моїх рідних дітків воюють на сході нашої країни. Це Микола Пастернак, Михайло Пастернак та Олександр Поліщук. Я хотів би помститися за моїх двох дядьків, тому я прийняв участь у Різдвяній зірці. Я розумію, що ви надзвичайно хвилюєтесь. Не хвилюйтесь, ви робите таку добру і важливу справу. Тому хвилюватись не потрібно. Потрібно хвилюватись, чи зберете багато грошей. А в мене таке наступне запитання. Чи багато провели репетиції, щоб ваші щедрівки та колядки звучали так, щоб господарі щедро винагороджували вас? Багато. Детальніше, як ви збирались, як проводили репетиції? Під час уроків ми збиралися у одному класі і проводили репетицію з директором будинку культури. А чи багато у вас була група? Чи це всі, що ми зараз, кого ми зараз бачимо? Чи ще хтось із вами був? У нас було семеро. Я зрозуміла. Які ще заходи ви проводили, щоб зібрати кошти? Ви сказали про ярмарку, можливо, ще щось було? Благодійні концерти були. Молодці. Скажіть, будь ласка, а чи сподівались ви, чи вірили, що вам вдасться зібрати так багато коштів? Вірили. Рахували добре? Ретельно рахували гроші? Після кожної коляди. Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, на що будете витрачати надалі? Я ж сподіваюся, що у вас є вже план, що ви будете робити далі. Той, хто одного разу спробував волонтерську діяльність, не зупиняється. Що плануєте робити далі? Куди витрачати, на що і кому передавати кошти? Купувати дрони іноземцям. Ви налаштовані на купівлю дронів, так? Потужно налаштовані? Так.
Молодці! Я розумію, що ви хвилюєтеся, але і так ви сказали нам забагато. Ми вас почули, ми зрозуміли, що ви займаєтесь надважливою справою. Вам всіляких успіхів і пам'ятайте і допомагайте нашим героям і нашим захисникам. Дякую вам щиро за включення. Дякую. Через війну у Вінниці зросла кількість населення, а разом з нею суттєво піднялися ціни на нерухомість. Так, з початку повномасштабного вторгнення ціни на первинний ринок житла зросли на 15%, а на вторинний – на 20%. Чи реально придбати житло без кредиту та якою є середня вартість оренди квартири у Вінниці? Своїми історіями поділилися вінничани. Молоде подружжя Голубевих завжди мріяло про власну квартиру. З появою донечки бажання жити у власному помешканні лише зросло. Втім, зросли і ціни на нерухомість. І придбати квартиру на зібрані кошти стало просто нереально. Ну, ми з чоловіком завжди хотіли мати власну квартиру. Та з появою донечки ми почали активно займатися пошуком. Але зараз ціни на нові квартири різко зросли, і для нас тепер знайти квартиру з хорошим розташуванням стало дуже великою проблемою. Ми зібрали кошти на квартиру, та ціни постійно ростуть, і нам важко їх наздоганяти. Анастасія Мальченко не вірить, що у наш час можна зібрати потрібну суму на власне житло. Все через високу ціну на оренду, яка забирає значну частину зарплатні. Жінка винаймає квартиру і всерйоз задумується про те, щоб взяти кредит на нерухомість. Я винаймаю квартиру вже півроку, та взагалі в шоці стін. Винаймаю однокімнатну квартиру за 11 тисяч гривень. Та я вважаю, з такими цінами вже можна брати кредит та купувати власне житло. Втім, є й ті, хто вважає, що орендувати житло вигідніше, ніж купувати. Так, Юлія Байдюк переїхала до Вінниці кілька років тому, бо саме тут знайшла улюблену роботу. Купувати квартиру жінка не планує, каже, ціна оренди її цілком влаштовує. Я вже 2 роки винаймаю квартиру. До війни це було 6 тисяч, після війни підняли до 8 тисяч. Звичайно, хочу своє житло, але навіть з цим підняттям я вважаю, що вигідніше винаймати квартиру, ніж купувати свою нерухомість. За словами ріелторів, ціни на житло у Вінниці суттєво зросли після початку Великої війни. Все через те, що наше місто знаходиться далеко від лінії фронту. Так, на 15% здорожчав первинний ринок і на 20% вторинний. Зазвичай вінничани надають перевагу однокімнатним квартирам. Це квартири під інвестицію і квартири для проживання. Найбільшим попитом користується Ленінський район, особливо Вишенька та Слав'янка, а також Замостя. Наразі ціна за квадратний метр різниця. Це може бути як і до 1000 доларів, якщо без ремонту, так і біля 2000 доларів або навіть більше. У Вінниці з жовтня 2022 року діє державна програма іпотечного кредитування житла «ЄОселя». Її головна перевага – можливість придбати житло в іпотеку під низький відсоток. «ЄОселя» – це вигідна програма для того, щоб отримати своє житло під відсоток кредиту. Тобто держава надає нам кредит під 3% і під 7%. 3% – це люди з пільгових категорій, перелік яких є в загальному доступі. А 7% – це всі люди, які можуть отримати квартиру під ЄОселю. Експерти припускають, що після закінчення війни ситуація на ринку нерухомості може кардинально змінитися, бо велика частина людей, які живуть у Вінниці, будуть розглядати варіанти повернення додому. Але багато хто й може залишитися. Катерина Лілуєва, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Образи козаків, героїв Майдану, героїв сучасної війни, український побут, інтерпретація картин відомих українських художників – це виставка учнів Вінницької художньої школи, яку представили у художньому музеї. 30 юних авторів створили 60 картин за новими освітніми програмами, які використовують їх викладачі. Особливу увагу приділено саме українській тематиці, що відзеркалює бажання досліджувати та пізнавати власну культуру та національну спадщину. Виставку ми готували 2 роки, починаючи з минулого року. Там зібрані кращі роботи наших випускних класів. Тобто ці дітки в цьому році закінчують нашу школу. І дуже хотілося б продемонструвати їх вміння, те, чого вони вже навчилися в нашому закладі. 9 років без Кузьми. 2 лютого – роковини загибелі лідера гурту «Скрябін». Андрій Кузьменко, крім творчості, займався волонтерством та мав активну громадянську позицію. Він пішов із життя через автомобільну аварію, залишивши у спадок українцям свої легендарні пісні. Які
прогризають нам дно. Ось такими видались новини сьогодні. Дякуємо, що ви дивитесь телеканал Вінниччину. Бережіть себе та близьких. Спокійних та безпечних вам вихідних. До зустрічі!